Українці нині переживають страшний досвід, який може вплинути на кілька наступних поколінь. Що робити, щоб втримати психічне здоров'я? Говорити про це будемо із Тетяною Сіренко, заступницею директора Центру психічного здоров'я Лісова Поляна, Міністерства охорони здоров'я. Доброго ранку, пані Тетяно. Доброго ранку. Я не знаю, наскільки його можна назвати, до речі, добрим, адже Київ від самого ранку перебуває під атакою іранських дронів камікадзе. І поради от щодо безпеки всім давно зрозумілі. А якісь поради є щодо, так би мовити, психологічної безпеки? Чи можливо звикнути до цього? Як реагує наша психіка, коли ми чуємо вибух? Так, безумовно, є що порекомендувати. Я би сказала так, що до цього звикнути неможливо і не треба до цього звикати. Але можна адаптуватися і розвивати стресостійкість. І насправді все говорить про те, що в українців вона таки розвивається. Тобто не дивлячись на те, що щодня там з нами щось відбувається, люди збираються, йдуть на роботу, продовжують жити, навчатися і таке інше. І дуже важливо насправді якраз зберігати оцю щоденну рутину, але не відірвана від реальності. Тобто звертати увагу на повітряні тривоги, на небезпеку, але при цьому продовжувати щоденну рутину. Тобто турбуватися про базові потреби, робити якісь щоденні ритуали і продовжувати якісь, можливо, сімейні звички. Для того, щоб відбувалося це відчуття такої безперервності, плинності життя. І також важливо дуже концентруватися на моменті тут і тепер. Тому що є дуже багато того, на що ми не можемо вплинути, і може бути багато тривоги за майбутнє, тому що там ми не знаємо часто, чого нам очікувати, особливо від нашого ворога. Але ми можемо концентруватись на теперішньому моменті і повертати собі контроль над тими частинками нашого життя, от, на які можна впливати. А чи є якийсь рецепт в екстремальній ситуації, як взяти себе в руки, щоб страх не заважав тверезо мислити? Так. Дуже важливо заземлятися. Заземлення – це якраз є такі техніки, які допомагають повертатися в момент тут і тепер і максимально повертати собі контакт з реальністю, тестування реальності. І для цього є от, ну, декілька таких простих дуже рекомендацій. По-перше, дуже важливо, коли ви відчуваєте, що вам дуже страшно і ви не можете опанувати цей страх, важливо відчути свої стопи. Тобто, як ви стоїте там на землі, на підлозі, де це відбувається, для того, щоб відчути опору під ногами. Далі важливо звертати увагу на своє дихання. Є багато різних вправ, як дихати для того, щоб заспокоїтись, але найважливіше насправді, в принципі, звернути увагу на те, як я дихаю, тому що в стресі ми дуже часто завмираємо, і це якраз підвищує наш рівень страху. Тому задати собі запитання, як я дихаю, і, можливо, зробити більш глибокий вдох і видох. Також важливо допомагати собі і своїй психіці повертатися в реальність. Можна задати собі таких кілька простих питань. Де я зараз знаходжуся? Що я бачу? Що я чую? Які запахи я відчуваю? Можливо, якісь смаки я відчуваю? І, наприклад, яка температура повітря в тому приміщенні або в тому просторі, де я знаходжуся. Це допомагає нам включати, власне, різні рецептори сприйняття і розширювати нашу свідомість. Тому що страх, він насправді, на противагу цьому, дуже сильно звужує свідомість. Пані Тетяно, а от можете сказати, чому у людей от зараз стільки розмов саме про ці дрони камікадзе? Такий страх перед ними, що, здається, такого страху навіть перед ракетами у нас не було. Це можна якось пояснити з точки зору психології? Звісно, ну для цього є декілька причин. Ну, по-перше, це те, що для нас нове. Це почалося з нами не так давно, і, можливо, ми десь могли читати про це, але так, щоб це прилітало в наше місто, у нас такого не було. Тому ми ще не випрацювали свої власні стратегії, як з цим поводитись, і ми недостатньо знаємо про те, що очікувати від цих дронів камікадзе, по-перше. По-друге,
знову ж таки, це пов'язано з відсутністю контролю. Тобто вони видимі, їх добре видно, люди бачать, як вони летять, і при цьому неможливо ніяк проконтролювати, куди вони будуть прилітати, який діапазон їхньої дії. Ну і знову ж таки, що те, що ми спостерігаємо, що вони можуть пролітати там, де... Там, де не працює ППО, вони складні для цієї ліквідації. І я думаю, що наші системи захисту, вони ще до цього мають адаптуватися, але люди не знають, що від цього чекати, не знають, який рівень загрози, тому, власне, цей страх, він такий сильний. Це звучить дуже парадоксально, але насправді там до цих ракетних повітряних тривог люди вже звикли, адаптувалися, знають, як себе в цій ситуації поводити. Скажіть, а як загалом можна говорити, і що якось змінилася ситуація з ментальним здоров'ям українців від початку війни, так мовити, якось можна виміряти цю середню температуру по палаті? Ну, для того, щоб говорити про середню температуру по палаті, треба проводити масові такі великі соціальні дослідження. І, на жаль, у нас їх зараз немає, і, ну, мабуть, нам зараз не до цього. Але як фахівчиня Центру психічного здоров'я можу сказати, що певні зміни спостерігаються. І я би сказала, що десь, ну, за моїми спостереженнями, десь з середини літа відбулася вже певна адаптація, і через якісь ескалації, чергові якісь такі зміни, звісно, що підвищується там рівень тривоги, якихось панічних станів, але загалом середній градус, як ви сказали, ну, люди більше адаптуються. І зараз є навіть дуже багато жартів, коли телефонують друзі, родичі, знайомі з-за кордону, то ми, українці, які знаходимося в Україні, дуже часто спостерігаємо, що там, за кордоном, люди ще більше стресують, коли в Україні повітряна тривога, ніж коли ми тут. І це якраз є оцим розвитком резильєнтності, здатності психіки до відновлення, не дивлячись на дуже складні обставини. Пані Тетяно, а як людина може зрозуміти, що в неї з'явилися проблеми з психологічним здоров'ям взагалі? На що варто звернути увагу? Ну, по-перше, важливо звернути увагу на те, як ви здатні відпочивати, розслаблятися. Ну, в першу чергу, те, що дуже просте і видиме, це сон. Тобто, як ви спите, чи ви достатньо спите, чи ви можете спати, чи, можливо, ви погано засинаєте, часто прокидаєтесь і не висипаєтеся. Якщо є проблеми зі сном, то це вже може говорити про наявність симптому гіперзбудження. Тобто, нервова система перенавантажується, і вона не може розслабитись і відпустити напруження. І це такий достатньо небезпечний момент, тому що, коли ми не спимо, або спимо погано, ми не відновлюємося. Значить, у нас буде менше ресурсу для того, щоб справлятися з тим, що відбувалося. Далі, це може бути така, знаєте, надмірна нервовість, вибуховість, нездатність контейнувати свої емоції, така фонова дратівливість. Це можуть бути нав'язливі думки і спогади про травматичні події, або взагалі якісь такі нав'язливі панічні думки, коли людина майже весь час думає про щось тривожне і не може цього відпустити. Ну і також варто звернути увагу, якщо наявні такі дуже апатичні симптоми, коли не хочеться нічого робити, коли є зміни там в харчуванні, зміни в режимі дня і взагалі дуже низький рівень енергії, тобто коли людині стає складно взагалі виконувати звичайні побутові справи і виконувати свої, ну, такі буденні соціальні ролі, як бути мамою, бути донькою, там бути фахівцем чи фахівчиною. Тобто, коли ці ролі вже стає складно виконувати, це теж, ну, якби говорить про те, що накопичується стрес, і він дає свої результати. І це не обов'язково означає, що в людини розвиваються вже психічні розлади. Це може говорити про таку хронічну втому і про наслідки хронічного стресу. І це означає, що внутрішнього ресурсу людини і того ресурсу підтримки, який є в її
оточенні, на сьогодні не вистачає для того, щоб опрацьовувати той рівень стресу, який є. І в таких випадках я би рекомендувала звертатися до фахівців, до психологів. Це нормально, це не соромно. Ми ж зараз живемо в дуже непрості часи, і тому підтримка є, і можна, і потрібно по неї звертатися. Так, не слід стидатися, звертатися по допомогу. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за такі корисні в цей час поради. До нашого ефіру долучилася Тетяна Сіренко, заступниця директора Центру психічного здоров'я «Лісова поляна МОЗу».